Вважаємо, що вона відображає різні погляди, які ці групи мали щодо державного устрою України тоді. We believe that both groups were responsible for the escalation of violence. As a result of the mass disorder in the city centre, 6 men in total were shot dead. They were from both clashing groups. Ми вважаємо, що обидві групи несли відповідальність за ескалацію насильства. В результаті масових заворушень в центрі міста 6 чоловіків були застрелені. Вони належали до обох груп, які брали участь у сутичках. The unrest continued in Kulikovo Square, where some 300 pro-federalism supporters barricaded themselves in the House of Trade Unions. The building was set on fire by Molotov cocktails that both groups threw at each other. Заворушення продовжилися на площі Куликове поле, де приблизно 300 прихильників федералізації забарикадувалися у будинку профспілок. Пожежа у будинку профспілок спалахнула через коктейлі Молотова, які обидві групи кидали одна в одну. 42 people, all pro-federalism supporters, died in Kulikovo Square. 34 men, 7 women, and 1 17-year-old boy. 32 people died inside the burning building sustained after jumping or falling out of the windows to escape the fire. На Куликовому полі загинуло 42 людини, всі прихильники федералізації. 34 чоловіка, 7 жінок і 17-річний юнак. 32 особи загинули всередині палаючої будівлі. Ще 10 осіб померли від смертельних травм, отриманих внаслідок вистрибування або падіння з вікон, коли вони намагалися урятуватися від вогню. Firefighters were stationed 600 meters away from the House of Trade Unions. Yet, they arrived at the scene approximately 40 minutes after they began receiving multiple emergency phone calls. Пожежники знаходилися у 600 метрах від будинку профспілок. Проте вони прибули на місце події приблизно через 40 хвилин після того, як вони почали отримувати численні дзвінки на лінію екстреного виклику. The Odessa police did not deploy sufficient forces to prevent clashes in the city centre. Furthermore, despite having 4 hours to mobilise and to respond to the escalating situation, and despite knowing that several people had already been killed in the city centre, police failed to ensure security in Kulikovo Square and to prevent further escalation. Одеська міліція не задіяла достатні сили для того, щоб запобігти сутичкам у центрі міста. Крім того, навіть маючи 4 години, щоб мобілізуватися та зреагувати на ситуацію, яка загострилася, навіть знаючи, що декілька людей вже були вбиті в центрі міста, поліція не забезпечила безпеку на Куликовому полі та не попередила подальшу ескалацію. Overall, that day 5 years ago, 48 people lost their lives in the 2nd of May violence in Odessa. An estimated number of 247 people were injured. Загалом 48 людей загинули в результаті насильства 2 травня в Одесі 2014 року. Приблизно 247 людей отримали поранення. A year ago, I was in Odessa and talked to some of the victims of the 2nd of May violence and felt their deep pain. We recorded some of their testimonies, which I would now invite you to listen to. Рік тому я була в Одесі і говорила з деякими із жертв насильства 2 травня. Я відчула їхній глибокий біль. Ми зафільмували деякі з їхніх розповідей. Давайте послухаємо, що вони сказали. Я решил сделать пару последних кадров, и в этот момент мне попало в руку, задело насквозь, потом меня эвакуировали коллеги в Афину, и мне попало еще в спину и в ногу прилетело. Сын, мой единственный сыночек, умница, умница. 45 лет ему только исполнилось, математик. Погиб муж, ему было 62 года. 2 мая 2014 года на Куликовом поле Дома профсоюзов погиб мой сын, Пуров Вадим. На тот момент ему было 17,5 лет. Погиб мой сын Лука Федор, ему было 20 лет. 5 мая он должен был защищать диплом
Но 2 мая он погиб в Доме профсоюза. Боль уже вечна, она со мной всегда. Но справедливость должна быть. Я говорю не только за своего сына. Боль вот эта вот страшная боль заставляет бороться. Хочется, чтобы убийцы были наказаны. Во-первых, это любовь к человеку. Это прожитые годы вместе. Понимаете, это тяжело что-то объяснить. Это вон портрет его стоит. A year has passed since this meeting, and 5 years have passed since. A year has passed since the meeting, and 5 years have passed since the violence on the 2nd of May. Still, no one has been held accountable for the killings of 6 men in the city centre and for the violent deaths of 42 people in the House of Trade Unions. In many cases, individual perpetrators and suspects have not even been identified. З тієї зустрічі минув рік, а з насильства 5 травня минуло 5 років. На жаль, досі ніхто так і не поніс відповідальності за вбивство 6 чоловік у центрі міста та за насильницьку смерть 42 людей у будинку профспілок. У багатьох випадках навіть не встановлено конкретних виконавців та підозрюваних. With regards to the mass disorder and killings in the city centre, Що стосується масових заворушень та вбивств у центрі міста. out of 29 people charged with participation in the mass disorder, 28 were alleged pro-federalism supporters. This creates a misconception. There were 2 groups responsible for the escalation of violence. Thus, such striking correlation allowed us to conclude that the police investigation into the unrest was selective and not impartial. Із 29 людей, яких звинувачували в участі у масових заворушеннях, 28 були ймовірними прихильниками федералізації. Це створює певне викривлення. Були 2 групи, які є відповідальними за ескалацію насильства. Отже, таке вражаюче співвідношення дозволило нам робити висновок, що розслідування поліції щодо масових заворушень було вибірковим та упередженим. As for the killings in the city centre, the police have still not identified any suspects in 5 out of the 6 lethal incidents. Щодо вбивств у центрі міста, поліція досі не встановила жодних підозрюваних в 5 із 6 смертельних випадків. One investigation was opened against a member of one of the pro-unity groups. He was accused of killing a man from one of the pro-federalism groups in the unrest in the city centre. The investigation was completed 4 years ago, yet the consideration of the case on the merits has not yet started. Such significant delays can be explained by the poor quality of the pre-trial investigation and by regular violent disruption of hearings by radical supporters of the defendant. Одну справу було відкрито проти члена однієї з груп прихильників єдності. Його звинувачують у вбивстві чоловіка, який належав до прихильників федералізації. Під час масових заворушень у центрі міста. Досудове розслідування було завершено 4 роки тому. Проте суд так і не розпочав розгляд справи по суті. Такі значні затримки можна пояснити низькою якістю досудового розслідування та регулярним насильницьким зриванням слухань радикальними прихильниками обвинувачень. In the briefing note, you will find specific examples of such behaviour of the extreme right-wing groups, as well as the failure of the police to prevent and to investigate their misconduct. This poses serious impediments to the impartial consideration of the case. В інформаційній довідці ви знайдете конкретні приклади таких дій праворадикальних груп, а також приклади того, як поліція не спромоглася попередити такі випадки та розслідувати неналежні дії праворадикальних груп. Це створює серйозні перешкоди для неупередженого розгляду справи. The case that is probably the most known with regard to the 2nd of May violence is that against 19 alleged pro-federalism supporters,
who were detained in May 2014 and charged with participation in the unrest in the city centre. Справа, яка, мабуть, є найбільш відомою щодо насильства 2 травня, це справа проти 19 ймовірних прихильників федералізації, які були затримані у травні 2014 року і обвинувачені в участі у заворушеннях у центрі міста. The trial in their case was ongoing for almost 3 years in Odessa and then moved to Chernomorsk. Having spent up to 3.5 years in pre-trial detention, CISO, all 19 were acquitted in September 2017. The court verdict stressed that the investigation had been ineffective and biased, and the prosecution politically motivated. Immediately after the release, 2 of these 19 acquitted were detained again while still in the courtroom under new charges, including preparing the organization of mass disorder. Судовий розгляд їхньої справи тривав майже 3 роки в Одесі, а потім у Чорноморську. Вони знаходилися під вартою у СІЗО строком до 3,5 років, коли суд виправдав усіх 19 осіб у вересні 2017 року. У вироку суду було наголошено, що досудове розслідування було неефективним і упередженим, а кримінальне переслідування політично мотивованим. Відразу після звільнення, ще у залі суду, 2 з них виправданих були знов узяті під варту за новими обвинуваченнями, в тому числі підготовка організації масових заворушень. Moving to what took place later that day, the investigation into the fire in the House of Trade Unions is still ongoing without significant results. Odessa Regional Police is now leading the investigation, and it has not yet identified individual perpetrators whose acts led to the death of 22 people. Рухаємося далі до подій, які сталися пізніше того дня, 2 травня. Розслідування пожежі в будинку профспілок досі триває, без істотних результатів. Одеська обласна поліція, яка здійснює розслідування, ще не встановила конкретних винних осіб, дії яких призвели до загибелі 42 людей. Moving to the investigations against state emergency service and police officials, immediately after the violence, the Odessa Regional Prosecution Office launched criminal proceedings against Odessa police officials for their negligence during the unrest that resulted in 48 deaths. Later, the investigation was transferred to the Office of the Prosecutor General. Зараз перейдемо до розслідування щодо посадових осіб Державної служби з надзвичайних ситуацій та міліції. Одразу ж після подій Одеська обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження проти посадових осіб Одеської міліції за фактом їхньої службової недбалості під час масових заворушень, які призвели до гибелі 48 осіб. Пізніше матеріали справи були передані до Генеральної прокуратури України. The criminal investigation against state emergency service officials for alleged failure of their duty to rescue people trapped in the burning House of Trade Unions that resulted in 42 deaths was launched much later, more than 5 months after the fire. It was launched in October 2014. The Ministry of Internal Affairs leads the investigation. Кримінальне провадження проти посадових осіб Державної служби з надзвичайних ситуацій та за ймовірне невиконання ними свого обов'язку з порятунку людей, котрі опинилися в палаючому будинку профспілок, яке призвело до загибелі 42 осіб, було зареєстровано набагато пізніше, більш ніж через 5 місяців після пожежі, у жовтні 2014 року. Міністерство внутрішніх справ здійснює розслідування. Some of the investigations into the misconduct of police and state emergency service officials have been completed with their indictments transferred to court. The cases, however, are in procedural limbo at trial stage. Деякі з розслідувань щодо невиконання своїх обов'язків посадовими особами міліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій завершені, і відповідні обвинувальні акти направлені до суду.
Ці справи, однак, опинилися у замкнутому колі через процедурні перепони на етапі судового розгляду. In parallel, two senior officials identified as suspect in these criminal cases have managed to flee. They are the former deputy head of Odessa Regional Police, responsible for maintaining public order in the city, and the former head of the State Emergency Service for Odessa region. Allegedly, they have been granted citizenship of the Russian Federation. According to the Prosecutor General's office, extradition requests sent to the Russian Federation have been disregarded. Між тим, двом високопосадовцям, визначеним як підозрювані в цих кримінальних справах, вдалося втекти. Це колишній заступник начальника Головного управління МВС в Одеській області, відповідальний за підтримання громадського порядку та колишній начальник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Ймовірно, вони отримали громадянство в Російській Федерації. За інформацією Генеральної прокуратури України, запити про екстрадицію, направлені до Російської Федерації, залишилися без уваги. To conclude, 5 years after the events of the 2nd of May, today, 2014 in Odessa, that resulted in 48 deaths, the authorities have not done what it takes to ensure accountability for the 6 killings during the unrest in the city centre and for the 42 deaths at Kulikovy Polye Square. На завершення зазначу, протягом 5 років після подій 2 травня 2014 року в Одесі, в результаті яких загинули 48 осіб, влада не зробила все необхідне для того, щоб притягти до відповідальності винних у 6 вбивствах, скоєних під час заворушень у центрі міста, і у загибелі 42 людей на площі Куликової Полі. The challenges that I have described today pose a serious impediment to the access to justice for victims and their families. The briefing note has a set of specific recommendations on what the authorities need to do to overcome these challenges. Виклики, про які я говорила сьогодні, стають на заваді доступу до правосуддя для жертв та їхніх сімей. В інформаційній довідці викладені конкретні рекомендації щодо того, що органам влади слід зробити для подолання цих викликів. Accountability for crimes and access to justice for all is essential to establish public trust in the judiciary and the rule of law, and may serve as a bedrock for reconciliation and social cohesion. Thank you for your attention. Відповідальність за злочини та доступ до правосуддя для всіх є обов'язковою умовою для забезпечення довіри до судової влади та верховенства права і можуть слугувати фундаментом для примирення і соціальної згуртованості. Дякую за увагу.